Доброго дня всім учасникам нашого зібрання, яке відбувається в рамках започаткованого нашою шкільною бібліотекою проєкту «Бібліоланч в колі однодумців». А як бути з реальністю, яка нас оточує? Адже вона буває сумною, іноді трагічною, невизначеною і навіть незрозумілою. Чи здатна людина в цьому випадку змінювати власне ставлення до дійсності? Іншими словами, вносити власні штрихи у світосприйняття, або навіть в буквальному розумінні створювати власну реальність. Що їй в цьому допомагає? І як мені здається, таким засобом впливу на людину може бути саме мистецтво. Адже під впливом мистецтва людина змінюється, змінюється її внутрішній світ. Таким чином, темою нашої сьогоднішньої зустрічі ми обрали саме тему мистецтва. І точніше, тема звучить наша «Мистецтво змінює». Я хочу вас представити з гостею нашої сьогоднішньої зустрічі, нашого бібліоланчу, пані Тетяною, яка є майстриною саме в галузі вуличного мистецтва, як ми його називаємо, стріт-арт, яка є випускницею Харківської художньої академії мистецтв. І саме вона сьогодні нас долучить до цього світу мистецтва саме вуличного, щоб ми зрозуміли, що чи воно може називатися мистецтвом, чи воно дійсно може виступати в якості справжнього мистецтва. Ну, я б хотіла все-таки розпочати, пані Тетяно, таким запитанням. Дійсно важко відмовитися від стереотипів, що малювати на парканах або на стінах будь-кому і це вважати мистецтвом, це як, начебто не зовсім традиційно. Тому як ви можете пояснити, що дійсно стріт-арт можна вважати мистецтвом? Чи дійсно це так? Так, це так. В цьому є, є конфлікт. В тому, що не кожне, що написано на паркані, буде мистецтвом, не кожне слово буде графіті, але і не кожне з них вандалізм. Бо іноді за допомогою графіті митці прикрашають простір, і це є таким паблік-артом, публічним мистецтвом. І воно виникло в 30-ті роки в Америці просто з того, що хлопець почав писати по всьому районі, що він кохає свою дівчину. Це адміністративна кримінальна справа відкривається, якщо вас зловлять на тому, що ви розмальовуєте чийсь будинок без дозволу. І мистецтво, яке з'являється стихійно, воно зазвичай робиться вночі або так, щоб ніхто не побачив. А мистецтво, яке є як світським мистецтвом, воно кимось замовлено, за це заплатили, домовились і тому можна. Але для того, щоб стати професійним стріт-арт-артистом, треба мати багато практики. А де ж цю практику взяти? Коли ти не маєш таких замовлень, бо фарби дорога, стіни, треба ж десь це все мати. Тому багато хто вчиться на заброшених будівлях, на чиїхось гаражах, парканах. І коли цього вже мистецтва в Нью-Йорку стало забагато, забагато було кримінальних справ, і все це робить молодь, діти, ну просто не знаєш, яких притягнути до відповідальності, поступили іншим шляхом пішли. Вони зробили найкращих представників стріт-арту митцями. Вони почали їхні роботи вішати в галереях, в музеях і конкретно відокремлювати, що є вандалізмом, що є мистецтвом. Я хотіла, щоб ви
не даремно сьогодні прийшли, не просто слухали, а ще й спробувала себе в ролі людини, яка буде робити трафарет. Як це взагалі відбувається, щоб ви спробували. Беріть, будь ласка, який вам подобається. Те, що на цьому малюнку чорним, або от контур, так, у тебе буде чорний весь дельфінчик. Ми вирізаємо, потім кладемо на аркуш і зафарбовуємо. Я взяла пензлики, але вам в майбутньому це буде зручніше робити, якщо це маленький трафарет, губкою для миття посуду. Якщо це буде стіна, то краще брати валік і, або балончик. І треба буде, ви потім побачите, міцно прижимати края для того, щоб воно було рівненьке. Краще це робити під кутом 45 градусів. Починаємо вирізати по контуру, нажимаючи, так? І бачите, воно прорізається. Почала я зі школи, у мене були друзі, які малювали, друзі зі старших класів, які малювали графіті. Мені подобалося з ними спілкуватися. Я на той час ходила в художню школу, але я постійно бачила, що вони мають проблеми з поліцією через те, що вони малюють на вулицях. Якби вони не старалися зробити свої графіті дуже класними, їх митцями комунальщики не вважали. І взагалі це таке йде боротьба комунальних служб з стріт-арт-митцями. Іноді комунальщики, коли зафарбують потім графіті, зроблять ще гірше. І я вирішила для себе, що я хочу робити це легально, щоб мене не проганяли від стіни. Я хочу, щоб це було професійно. Плюс багато моїх гарних друзів ніколи не були в музеї, ніколи не підуть в галерею дивитися на сучасне мистецтво. І я думала тоді, а для кого ж тоді це? Для кого ж тоді моє мистецтво? Я хочу його показувати своїм друзям, я хочу його виносити на публіку. І тому я для себе обираю шлях стріт-арт-художника. Закінчивши художню школу, потім я закінчила училище на факультеті живопису. Тобто я отримала академічну базу, я для себе обираю факультет монументального мистецтва, бо воно пов'язане з вулицею. Я вже тоді робила деякі кроки в цьому напрямку. І коли я почала практикуватися, у мене була історія, коли я малювала на стіні, і підійшла поліція. Каже, стояти, не рухатись, а я стою на стрім'янці, куди ж я дінусь? І вони побачили, що я малюю не слова, не написи, я малювала великого птаха. І вони сказали, що ми тобі дозволяємо, ми бачимо, що це мистецтво. Навіть поліція зрозуміла, що це не вандалізм, бо це не букви. Я кажу, ну от в мене є ескіз такої гарної пташки. Я можу, маю фарбу, хочу, маю час та натхнення. І розмалювала. Це те, що стосується якихось творчих моїх робіт, моїх починань в цьому плані. І скільки вже у вас таких робіт? Я їх не рахувала. І наразі, можливо, це буде складно зробити, бо так само вони були зафарбовані, деякі з них. Бо іноді таке місце буває, на якому малюють всі. І скільки б людина не зафарбовувала свій будинок, він знаходиться в такому місці, ця арка або ще щось, що його будуть художники
стріт-арт-артисти і не тільки, просто хто пише графіці, постійно там малювати. І так, я хотіла би робити цей світ яскравіше, краще. І коли в таку дощливу, сіру погоду ми проходимо повз круасани, на яких намальований цей жовтий Пікачу, він мені дійсно піднімає настрій. Я б хотіла, щоб в Смілі такого було більше. Ви дійсно показали досить доречно, досить добре. Скажіть, будь ласка, от ми зараз живемо дійсно такий напружений час, трагічний навіть можна сказати час, коли дуже багато виникає психологічних ризиків, психологічних травм для дітей, для дорослих, тобто переживають всі ці проблеми. На вашу думку, чи може можна вважати мистецтво стріт-арт, або чи можна сприймати мистецтво стріт-арт, або навіть прийняти його як арт-терапію для наших дітей, для підлітків, щоб відповідно нейтралізувати оцей рівень напруженості психологічної, який дійсно зараз у дітей має місце? Як виконавцям я б відповіла, що скоріш за все ні, то бо це для певних людей, які це люблять, цим захоплюються, бо арт-терапія, вона має на меті роботу з внутрішнім світом, і ти не завжди хочеш його всім показувати, і це твоє особисте. Тобто арт-терапія, вона більше з внутрішнім світом працює. Ти це намалював, якусь свою внутрішню напругу скинув, і не завжди ти хочеш це показувати, бо це твоя боль, так? А стріт-арт-митці, вони можуть це сублімувати в мистецтво. І це, ну, не кожен так може. А як глядача, то я думаю, що мистецтво несе терапевтичну функцію, бо як ми бачили на роботах Бенксі, який висміює зброю агресора, люди, коли це бачать, їм від цього стає весело. Коли бачать цього хлопчика, який перекидає на спину дорослого чоловіка, вони розуміють, що вони сильні, і це мистецтво це передає. І люди, які це відчували, вони це побачили, візуалізувалося. Ось, і це тому подобається багатьом людям. Таким чином ми дійшли висновку, що мистецтво стріт-арт, воно теж досить складне, вимагає дійсно досить великих пізнань і відкриттів, тому що дійсно це навіть зрозуміти, якщо дивитися на картину, не кожен може зрозуміти і задум, і сюжет, і ідею задуманого, так, напевно, те, що хотів передати художник. Тому, відповідно, як і кожному мистецтву, йому треба теж навчатися, так? Навчатися і навчати, якщо дійсно цьому хочуть навчитися наші діти, дорослі і так далі. Я вам дуже вдячна за таку докладну розповідь цікаву. Я так думаю, що вона сподобалася нашим слухачам і учасникам нашого майстер-класу. Я так думаю, що вони чомусь навчаться сьогодні з вашої легкої руки.